Уявіть, що у вашому дворі живе істота, яка бачить загрозу раніше за будь-якого собаку та здіймає колективну тривогу за частки секунди. Якщо у вашому дворі з'явиться лисиця, першим це помітить не сторожовий пес. Першою зреагує цесарка. І вона не просто закричить, вона запустить колективний сигнал тривоги, який перетворить двір на акустичний хаос. І зірве атаку ще до того, як хижак зрозуміє, що його викрили. Це не домашня курка з екзотичною головою. Це птах із психікою дикої саванни, яка досі живе всередині нього. Після цього відео ви або подивитесь на цесарок із повагою, або почнете їх трохи боятися. Тому кнопочка «Підписатись», вподобайка та коментар буде вашою великою подякою за мою роботу. А ми перейдемо до цікавенького. Напівдикий мозок, який не відключається. Цесарка – це не повністю одомашнений птах, а радше компроміс між дикою природою і людським подвір'ям. Її нервова система працює на підвищеній чутливості, навіть у безпечних умовах. Ніби вона щосекунди очікує появи хижака з високої трави. Вона постійно сканує горизонт, фіксує рухи на периферії зору і реагує на звуки, які людина навіть не сприймає як загрозу. Вона не дозволяє собі розслабитися повністю, навіть якщо отримує регулярний корм і живе на огородженій території. Цесарка не прагне постійного контакту з людиною, вона зберігає дистанцію і контролює простір навколо себе. Якщо у дворі з'являється новий предмет або змінюється звична обстановка, вона першою це помічає і довго аналізує. Її реакція не імпульсивна, а обережна і виважена, що є ознакою високої сенсорної настороженості. Вона швидше втече, ніж дозволить себе схопити. І це не страх, а стратегія виживання. У ній немає тієї зручної покірності, яка характерна для багатьох свійських птахів. Саме ця часткова дикість робить її витривалішою до стресу та змін середовища. Її мозок працює у режимі постійної оцінки ризиків, і цей режим практично не вимикається. Колективна тривога – біологічна система сигналізації. Коли одна цесарка фіксує загрозу, вона не зволікає і не намагається розібратися самостійно. Вона миттєво подає голосовий сигнал, який різко підхоплює вся зграя. Цей крик не випадковий набір звуків, а специфічний тривожний патерн, який інші особи не розпізнають за частки секунди. Звукова хвиля поширюється блискавично, створюючи ефект масштабної присутності великої групи тварин. Для хижака це означає втрату ефекту несподіванки, що є критичним фактором у полюванні. Лисиця або куниця, які розраховували на тишу, раптом опиняються в центрі шумового шторму. Цесарки не розбігаються хаотично одразу. Вони спочатку збиваються щільніше, ніби формуючи оборонну структуру. Така поведінка збиває хижака з тактичного сценарію. Замість ізольованої жертви він бачить скоординовану групу. Їхній шум не лише лякає, а й привертає увагу інших тварин і людей. Фактично вони запускають систему раннього попередження для всього подвір'я. У природі така стратегія зменшує ризик індивідуальної загибелі. У дворі вона перетворює цесарку на живу сирену. І що важливо, цей механізм працює без тренування і без втручання людини. У зграї цесарки підтримують одна одну. У нашій зграї це працює через монобанку. Якщо маєте можливість, підтримайте канал донатом, щоб я могла продовжувати копати глибше, знаходити маловідомі факти і робити відео, після яких ви дивитеся на звичайних тварин зовсім по-іншому. Посилання в описі та на екрані. Звісно, підтримати канал можна після основної підтримки Сил оборони України та безпритульних тваринок. Це для мене основне. І я дуже вам вдячна, якщо це робите. Дякую Аліку Іванову та анонімному котику за донатик. Ви потужні. Станьте тією першою цесаркою, яка запускає хвилю підтримки, а ми далі до цікавого. Вони знищують кліщів краще за будь-яку хімію. Цесарки не просто клюють усе підряд, вони системно досліджують територію, рухаючись хвилеподібною групою, що нагадує живий гребінь, який прочісує траву. Їх цікавлять дрібні рухи в рослинності, і вони особливо активно реагують на комах, зокрема кліщів. На відміну від курей, вони менш схильні розгрібати землю хаотично, що робить їх більш делікатними для садових ділянок.
Вони можуть повертатися до певних зон, де раніше знаходили багато здобичі, що свідчить про наявність просторової пам'яті. Їхній пошук не є випадковим, скоріше повторюваним маршрутом із перевіркою результативних точок. У саванні це давало можливість вижити в умовах обмежених ресурсів. У подвір'ї це означає зниження популяції паразитів без використання хімічних засобів. Їхня активність змінюється залежно від температури і часу доби, що демонструє адаптивність поведінки. Вони реагують на сезонні зміни і підлаштовують свою кормову активність під наявність комах. Фактично, вони виконують функцію біологічного контролю екосистеми. І що цікаво, вони не зупиняються після одного успішного рейду, а продовжують патрулювати територію. Їхня присутність змінює баланс комах на ділянці. Вони запам'ятовують обличчя і поведінку людей. Цесарки не реагують на всіх людей однаково, і це легко помітити, якщо поспостерігати за ними довше. Вони здатні розрізняти знайомих і незнайомих осіб не лише за одягом, а й за манерою руху та поведінкою. Якщо господар заходить на територію спокійно і регулярно, їхня реакція буде стриманою і короткою. Якщо ж у двір заходить нова людина, вони можуть підняти тривогу буквально за секунду. Їхній мозок формує асоціації між конкретною особою і попереднім досвідом взаємодії. Якщо з ними поводитися грубо, вони не забувають негатив швидко, як це роблять деякі інші свійські птахи. У їхній поведінці відчувається обережність, яка переходить у недовіру при найменшій підозрі. Вони здатні реагувати навіть на зміну голосу знайомої людини. Їхній рівень спостережливості набагато вищий, ніж здається з першого погляду. І саме тому вони часто першими помічають у дворі чужого. Їхня зграя працює як єдиний організм. У зграї цесарок існує чітка система взаємодії, яка базується не стільки на агресії, скільки на швидкості передачі сигналів. Коли одна особина різко змінює напрямок руху, інші повторюються майже миттєво. Така синхронізація виглядає як єдиний рух хвилі. Лідерство тут часто визначається уважністю, а не фізичною силою. Найпильніша особина фактично стає центром орієнтації для інших. Якщо вона завмирає, завмирає вся група. Якщо вона стартує, злітає вся зграя. У природі це мінімізує ризик втрати окремих особин. Вони рідко залишаються поодинці, адже група – це їхній головний захист. Соціальна структура в них менш жорстка, ніж у курей, але більш злагоджена. Вони постійно підтримують зоровий контакт між собою. Навіть під час годування вони контролюють положення інших членів зграї. Це створює ефект живої мережі, де кожен реагує на кожного. Вони літають краще, ніж очікує більшість людей. Багато хто сприймає цесарку як важкого наземного птаха, але це хибне враження. Вони здатні різко злітати на значну висоту практично з місця. Їхній старт короткий, але потужний, і цього достатньо, щоб опинитися на дереві чи даху. У дикій природі вони регулярно ночують на гілках, уникаючи нічних хижаків. Навіть у домашніх умовах вони прагнуть обирати висоту для сну. Це не примха, а глибоко вкорінений інстинкт безпеки. Якщо у дворі є паркан або сарай, вони часто використовують його як точку огляду. З висоти вони контролюють територію набагато ефективніше. Їхні крила не призначені для довгих перельотів, але для швидкої евакуації їх цілком достатньо. Вони злітають саме тоді, коли наземний шлях здається небезпечним. Така поведінка збереглася навіть через покоління розведення. І це ще раз показує, наскільки сильні їхні дикі інстинкти. Їхні яйця броньовані. Яйця цесарки мають значно товстішу шкаралупу, ніж курячі, і це відчувається буквально фізично. Така структура зменшує ризик пошкодження в умовах дикої природи. Вони краще захищені від мікробів та механічних ударів. Самки часто відкладають яйця не в курнику, а в прихованих місцях із густою травою. Це стратегія маскування, яка знижує шанси хижака знайти кладку. Яйця можуть довше зберігатися без втрати якості. Вони дрібніші за розміром, але мають більш концентрований смак. У природі така щільність поживних речовин підвищує шанси пташенят на виживання. Сам процес вибору місця для кладки виглядає продуманим. Самка може довго шукати безпечну зону. Іноді вона об'єднує кладки з іншими самками. Це створює ефект колективного гнізда.
Така поведінка додає ще один рівень складності їхній соціальній структурі. Вони здатні на територіальну агресію. Цесарки можуть здаватися кумедними і метушливими, але коли мова заходить про їхню територію, тон поведінки різко змінюється. Вони дуже чітко розуміють межі простору, який вважають своїм, і реагують на вторгнення набагато жорсткіше, ніж очікує більшість власників. Якщо у зграю підсадити нового птаха без поступової адаптації, перша реакція буде не цікавість, а колективний тиск. Вони не діють поодинці, вони збираються разом і буквально виштовхують чужака зі своєї зони. У природі територія означає доступ до корму, безпечних місць для ночівлі та гніздування, і втратити її означає знизити шанси на виживання. Саме тому їхня реакція така швидка і безкомпромісна. Вони можуть довго не приймати новачка, постійно нагадуючи йому про його нижчий статус. Ієрархія встановлюється через демонстрацію сили, швидкості та впевненості. При цьому вони рідко завдають серйозних травм. Їхня агресія більше про психологічний контроль, ніж про фізичне знищення. Вони буквально створюють атмосферу, у якій чужий птах почувається небажаним. І лише з часом, якщо новачок витримує тиск, його можуть поступово інтегрувати. Така поведінка показує, що зграя цесарок – це закрита соціальна система з власними правилами. Вони можуть жити довше, ніж кури. Цесарки нерідко живуть довше за звичайних курей. І причина криється не в догляді, а в їхній біології. Більшість курячих порід століттями перепрошивали селекцією під швидке зростання або високу яйценосність. Тоді як цесарка залишилася ближчою до дикої форми. Її організм не працює в режимі постійного перенавантаження. Тому не зношується так швидко. Її метаболізм більш збалансований, без крайнощів. Імунна система формувалася в умовах, де слабкі просто не виживали, тому базова витривалість у них вища. Вони краще переносять спеку і менш драматично реагують на короткочасний холод. Стрес для них не катастрофа, а сигнал адаптації. Вони більше рухаються, активно шукають природний корм, а це підтримує фізичну форму. Менше залежності від ідеальних умов означає більший запас міцності. За нормального утримання цесарка може жити значно довше середньої курки. І в цьому є парадокс. Птах, який виглядає більш диким і менш керованим, часто виявляється довговічнішим. Їхня тривалість життя – це бонус за те, що природа не дозволила людині повністю їх оптимізувати. Цесарка – не декоративний птах і не просто гучна курка. Це напівдикий охоронець, стратег і колективний тактик, який живе поруч із людиною, але не втрачає своєї незалежності. Обов'язково завітайте у мій телеграм. Там я публікую додаткові цікавинки та матеріали. Підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше відео про тварин і не тільки, без міфів і прикрас. А тепер питання. Як ви думаєте, якби люди ніколи не одомашнили курей, а натомість масово розводили лише цесарок, яким би виглядав сучасний сільський двір? Напишіть свою версію в коментарях. Заклик нагадування донатити ЗСУ, бо завдяки військовим ми маємо можливість жити. А також заклик допомагати волонтерам, які дбають про безпритульних тваринок. Це також дуже важливо, адже добро починається з кожного з нас. Дякую за перегляд, слава Україні та її героям!